Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про відкриття дитячих садків після карантину у Дніпрі. В нашій студії директорка департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Ксенія Сушко. Вітаю вас. Вітаю. Ксенія Сушко, директорка департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Освіта вища. Улюблена страва – драники полтавські. Хобі – квітникарство. Ксенія, ще раз вас вітаю. Вітаю вас. Тож, одразу перейдемо до нашої теми програми. За планом уряду, з 25 травня на території України можливе відновлення роботи дитячих садків з урахуванням протиепідемічних заходів безпеки. А саме з 27 травня у Дніпрі відкрилися 13 закладів дошкільної освіти у різних районах міста. Коли будуть відкриті наступні заклади дитячої освіти і дошкільної освіти? І хто взагалі надає дозвіл на відкриття? Так, дійсно, ми сьогодні відкрили 13 закладів, ми планували відкрити 13 закладів, і вони всі сьогодні відкрилися, батьки привели своїх діток. Ситуація досить була очікувана нами, ми очікували велику кількість дітей, майже під 2 тисячі дітей, але наразі прийшло 572 дитини. Найменша кількість, яка прийшла в садочок, це 9 дітей, і найбільша кількість – це 94 дитини. Хто надає дозвіл? Дозвіл надає постанова Кабінету міністрів номер 392, яка дозволяє з 25 травня відкрити. Але за рішенням, за протокольним рішенням регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, надзвичайних ситуацій. Нам таке рішення від Дніпропетровської регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій дозволено відкрити дитячі заклади дошкільні з 27 травня. Але за умови неухильного додержання тимчасових рекомендацій головного санітарного лікаря країни. А чому саме ось ці 13 закладів дошкільної освіти відкрилися першочергово, так би мовити? Ви розумієте, і всі вже знають про те, що є тимчасові рекомендації щодо функціонування дитячих садочків в період пом'якшення карантину і їх треба неухильно дотримуватися. Ми вибрали саме 13 садочків, які були вже активно підготовлені, які мали всі ці вимоги, вже були виконані. І, скажімо так, як пілотний проєкт, це 13 дитячих садків, щоб зрозуміти статистику відвідування, щоб зрозуміти відношення батьків, щоб зрозуміти працю з діточками, як розподілити дітей по групах, як відладити систему з ними ігор, але тому що дуже багато в нас зараз вимог, які на сьогодні повинні забезпечити працівники закладів дошкільної освіти для того, щоб унеможливити ризикові ситуації. А ви сказали, що очікували близько 2 тисяч дітей, а прийшло лише біля 572. Дивіться, ми для того, щоб зрозуміти ситуацію, відношення батьків до ситуації з станом на сьогодні, їх думкою про те, чи мають вони вести дитину до садочка, чи в них є нагальна потреба вести дитину до садочка, ми провели анкетування. Ви, мабуть, теж як мама таку анкету отримали і бачили, які там були питання. Тобто ми питалися про все. Да? Ми питалися про те, чи готові, чи не готові. Чи готові з першого дня
як оголосили відкриття садочків після карантину, чи з 1 вересня, наприклад, чи після закінчення карантину. Тобто варіанти були різні, і батьки обирали ті варіанти, які, на які вони розраховували, що їм підходить. Тобто ми питали про те, чи є у вас в сім'ях група ризику, тобто люди літні, які віком 60+. Ми питали, яким чином ви плануєте проводити ці літні дні, тобто оздоровчі, буде у вас оздоровлення домашнє, сімейне, чи ви плануєте все літо водити дитину до дитячого садочка. Дуже багато питань, які були пов'язані з тим, щоб можна було підготуватися і зрозуміти, яким чином виконати ті вимоги, які від нас потребує тимчасові рекомендації, потребує Держсанепідемслужба та відповідні регламенти діяльності дитячих садків. Тому таке анкетування було проведене. За тим анкетуванням, я вже назвала, в нас ми очікували по анкетуванню 1931 дитину. Але батьки, мабуть, я думаю, ще остерігаються трошки. А може, хто вже розуміє, що треба, може, на ситуацію хочеться подивитися, як воно все обладиться, яким чином буде працювати. Тому будемо дивитися. Тому й було запропоновано і вибрано таку, ну, скажімо так, пілотну таку систему для того, щоб зрозуміти, який настрій батьків, як організувати, як правильно, коли виводити, як приймати. Дуже багато вимог. Наприклад, сама головна вимога до дитячих закладів батьки не допускаються. Вони повинні дитину привезти і на території закладу після проведення термометрії потім територію закладу покинути. Обов'язково в масці і обов'язково проінформувати вихователя чи відповідальну особу про те, що дитина в доброму стані, що дитина не хвора, що в дитини немає температури, що в дитини немає якихось проявів респіраторної хвороби. Тому треба було подивитися. На сьогодні, по інформації завідувачок закладу, батьки дуже налаштовані добре. І всі ті, хто прийшли, я думаю, що сьогодні вечором заберуть своїх дітей здоровими, щасливими. Якщо дивитись на анкетування, так, на статистику анкетування, який відсоток батьків, так, готові привести дитину з першого дня відкриття садочків від усіх діточок, які ходять? Все анкетування по місту – це 208 закладів дошкільних. Вона показує, що це 50% батьків були готові привезти. Але сьогоднішня статистика показує трошки інше. Ви бачили, да? Тобто це тільки 30%. Будемо дивитися поступово, як будуть ці наші дальші плани, як вони будуть втілюватися життя, як батьки будуть реагувати. Зрозуміло. Щодо того і необхідних умов в дитсадках – чи є в дитячих садочках ось ці безконтактні термометри? Да, сьогодні всі ті, які відкрилися заклади, всі провели термометрію, занесли дані відповідні журнали обліку температури. Термометрія проводиться як діточкам, так і працівникам дитячого закладу. І всі заклади будуть забезпечені термометрами. Комусь вони вже завезлись, до когось вони ще доїжджають, але всі заклади будуть мати можливість провести термометрію безконтактними термометрами. Дуже переживають батьки Дніпра. Хто купує термометри? На чиї плечі? Термометри купує міська влада за міські кошти, тобто це фінансування всіх дошкільних закладів міста, воно виключно фінансується тільки з міського бюджету. На жаль, державний бюджет не передбачає субвенцію на утримання дитячих дошкільних закладів, тому, як і всі інші витрати, це за рахунок міського бюджету. Зрозуміло. Щодо антисептичних... Як іде засоби, як і санітайзери, всі вимоги, які на сьогодні у нас є, всі ці вимоги міська влада бере на свої плечі, скажімо так. Ще одна умова. Необхідно обмежити одночасне перебування за одним столом та не допускати змішування груп. Щодо змішування груп, зрозуміло. А от щодо перебування за одним столом? Наскільки я знаю, то діти в дитсадочках їдять там по четверо десь, або, можливо, двоє, четверо, але
не по одному. Яким чином з цієї ситуації виходять відсотки? Розповідаю. Дивіться, у нас ситуація слідуюча. Відповідно до санітарного регламенту ми маємо в ясельках, в ясельних групах набирати в групи не більш 15 діток, а в дитячого садка групи ми набирати маємо не більш 20 дітей в групу. Наразі, бачучи, яка ситуація з відвідуваністю, тобто це ми можемо забезпечити. Як плануємо подалі, якщо буде наповнюваність відповідна, то плануємо адаптивне харчування. Адаптивне харчування – це значить, за столиком сідає дві дитинки, вони харчуються, а в цей момент або на прогулянки, тобто ми завели 10 діточок, розсадили їх по столикам по двоє, вони харчуються, а в цей момент або проводяться прогулянки на свіжому повітрі, або відповідним чином є в нас ще спальні кімнати, тобто можемо цю групу розділити на дві, щоб забезпечити таке дистанціювання. Зрозуміло, що дистанціювання в дитячому закладі, особливо коли ми з вами говоримо про ясельки, ви ж розумієте, дітки 2-3 років, вони потребують значної уваги вихователів і помічників вихователів. І наскільки це можливо в реальній ситуації, відстань тримати, ви розумієте, що це важко. А зараз ще ми з вами розуміємо, що такі діточки такого віку, побачивши виховательку в масці, може бути неадекватна теж така реакція. Ми всі до цього готуємося, і психологічний стан дитини, і налаштовуємо. При зустрічі, коли буде на вулиці з батьками вже батьки приводять в дитячий садок, щоб вже дитинка трошки адаптувалася, може якусь хвилинку-дві треба поговорити всі в місті, щоб розповісти, що це твій вихователь, він тебе чекав вже скільки часу і радий тебе бачити. Тому всі ці моменти ми враховуємо, і батьки знають, що в дитячих садках таке дуже гарно в нас до дітей відносяться, і вихователі, помічники вихователів. Зрозуміло, що будуть випадки, будуть проблеми якісь, але стикнемося з проблемами, будемо їх вирішувати. Наразі вважаю, що ми готові. Готові і вихователі, і завідуючі. У нас була нарада, зум-нарада з батьківською радою при міському голові і завідувачками закладів, колегія в нас є, колегія дошкільної освіти. І ми довго спілкувалися, і батьки свої проблеми нам говорили, які вони бачать. От то питання, що ви казали, чи будуть у нас діточки до 3 років вже зараз, чи будемо ми їх приймати, чи прийдуть вони, будуть вони йти до дитячих садків. Чи працюють яслі. Дивіться, наразі це була пропозиція батьківської ради відтермінувати трошки вихід діточок з 2-3 років. Але ми розуміємо з вами, що ситуація зараз склалася в батьків така, де ми собі не можемо дозволити якось обмежувати їх бажання привести дитину до дитячого садка. Хтось не працював дуже довго, в кого вже немає можливості продовжувати працювати на дистанційній роботі. Тому ми такі обмеження не встановили. Да, батьки зверталися, батьківська рада при міському голові зверталася і на своїй сторінці в Фейсбуці до своєї ж батьківської спільноти з таким питанням, що якщо хто може відтермінувати, щоб не наражати там і дітей на небезпеку, тому що імунітет трошки не той, який був колективний. Да, зараз діти були більш ніж там 3 місяці. Так, це дуже досить. Да, були вдома, і вже трохи той колективний імунітет, він, скажімо так, похитнувся. Тому зверталися батьки з такими пропозиціями, але ми на такі обмеження не пішли. Зрозуміло. Батьків зараз цікавить також питання, з якими справками повинні вони приводити дитину до саду. Це, звичайно, справка від педіатра, так? Питання дуже спірне, і кожна служба трактує по-своєму. Наразі в нас в країні вже не існує обов'язкової довідки від медичного закладу при виході дитини після якогось терміну, який він не відвідував дитячий садок, такої довідки зараз не існує. Але є закон про збереження здоров'я в період епідемії, і там є стаття 15 про те, що
довідку при прийомі дітей в дитячий садок треба мати. Ми звернулися з цим питанням до департаменту здоров'я міської ради, охорони здоров'я міської ради, і отримали відповідь, що така довідка не є обов'язковою, але є категорії, в якої ми все-таки такі довідки будемо витребувати. Це ті категорії, наприклад, в яких в сім'ях були хворі випадки на коронавірус, зараження. Випадки зараження, або були контактні і так далі. Таку інформацію ми отримаємо від департаменту здоров'я, і тоді будемо вже зрозуміло, щоб ризиків не було, будемо таку довідку все-таки брати. Щодо окремих умов, також заборонено використати м'які іграшки. Це лише поширюється на м'які іграшки. Ми всі розуміємо, що діти не зможуть без іграшок взагалі заборонено, бути в садку. Заборонено саме тимчасовими рекомендаціями головного санітарного лікаря заборони три в нас. Це заборонено сухе прибирання приміщень, тільки вологе прибирання, використання саме м'яких іграшок та використання килимів з довгим ворсом. Тобто зараз ми всі розуміємо, що м'які іграшки та килими в нас в групах будуть відсутні. Тобто іграшки такі ми будемо обробляти, мити, але звертаємося до батьків, мабуть, не треба нести іграшки з дому, треба дітям роз'яснювати, що всі іграшки, які в дитячому садку є, а саме ще й звертати увагу на те, що будуть рухливі ігри, будуть друзі і ситуацію вирівняти. Щодо рушників, щодо паперових рушників, багаторазових рушників, багаторазовими заборонено користуватися. Да. А як взагалі? Діти дуже часто миють руки, особливо зараз під час карантину це буде ще частіше, так? Звертається на це увага. І треба користуватися лише одноразовими рушниками. Хто забезпечує таку кількість одноразових рушників? Забезпечує міська рада, міська влада, і рідке мило, і рушники. Зрозуміло, що кількість їх обрахувати достатньо важко, але я думаю, що ми справимося. Зрозуміло. Так, наступне. Як вдається на практиці дотримуватися ось цих правил? Якщо у вас вже був сьогодні зв'язок з тими вихователями або з керівниками дошкільних закладів, які вже почали працювати сьогодні, чи все вдається? Ну, перше, що я скажу, що ми були дуже вдячні батькам і неочікувано їх таке ставлення саме до того, що слід витримувати правила безпеки, дистанціюватися, маски, рукавички. Все це було батьками витримано. Дітки здавалися після температурного скринінгу, тобто все було спокійно і батьки були дуже добре налаштовані. Враховуючи те, що в нас, зрозуміло, ми всі забезпечили ситуацію з сухим прибиранням, з того, що ми прибрали килими, прибрали іграшки і так далі. Температурний скринінг проводився всім, температурний скринінг і діточкам, і з працівникам закладу. Змінювали всі маски, все, як це вимагається, кожні 4 години. На сьогодні таких ексцесів, які б ми бачили, ще, ну, не кінець дня, але вважаю, що в нас їх не буде. Тобто все спокійно. Дотриматися сьогодні тих дистанціювання в групах, прогулянок, кожної стіни цієї норми дотриматися, це ж все в індивідуальному порядку. Ось ми зрозуміємо, да? В рекомендаціях написано більш частіше проводити прогулянки на вулиці, провітрювати приміщення і так далі. Сьогодні у нас дощик, да? Не дуже там можемо організувати такі рухливі ігри. Особливо десь, на вулиці. Особливо так. На вулиці, да, тому провітрювання. Але та кількість дітей, яка сьогодні відвідала дитячі садки, вона дозволила тут же адаптивне харчування організувати, вона дозволила дистанціювання організувати. Ще раз акцентую увагу на тому, що дистанціювання маленьких діток, ну, це є проблема.
Так. Щодо температурного скринінгу. Була така інформація десь тиждень-два тому, що температурний скринінг дитині будуть проводити на вулиці перед тим, як вона зайде до дитсадка. Як з цією інформацією? Да, ця інформація вас абсолютно правильна, абсолютно відповідає дійсності. Це рекомендації, тимчасові рекомендації. Знову до одного ж того документу звертаємося з вами. Да? Це тимчасові рекомендації для закладів дошкільної освіти головного державного санітарного лікаря. Саме температурний скринінг проводиться дітям на вулиці. Батьки до закладу освіти не допускаються. Тобто на вході організовано відповідальний працівник, медсестра або інший відповідальний працівник проводить температурний скринінг, заносить дані в журнал, а потім вихователь веде дитинку одну чи дві, веде до групи. Саме так воно й буде забезпечуватись. Там, де коли дощик, там написано, за несприятливих погодних умов маємо проводити в холі дитячого закладу. Сьогодні ми зранку, поки дощику не було, все це вспіли зробити на вулиці. На вулиці, зрозуміло. Да. Ну, нам зараз допомагає і пора року, тому що на вулиці тепло, ми можемо це зробити. Будемо мати надію, що це все закінчиться і ми в той режим, в якому були, і ми до нього звернемося. Ще таке питання до вас. От, наприклад, нові садочки будуть відкриватися. Чи є вже якийсь план відкриття садочків міста Дніпра наступних? Так? Можливо, є якась наступна дата, з якою почнуть працювати ще якась кількість садочків? Зрозуміло, що є. Плановість в нашій роботі, вона завжди присутня. Але ті корективи, які вносить ситуація, вона зрозуміло вносить. Наприклад, ми планували на 1.06, тобто на цю дату відкривати ще 180 дитячих садків. Наразі ми обробляємося статистичною інформацією про готовність дитячих цих 180 дитячих садків на 1.06. Це пов'язано з різними ситуаціями. Наприклад, назву таку ситуацію. Всі працівники дитячого закладу повинні пройти медичний огляд. Медичний огляд проводиться відповідно до регламенту Міністерства охорони здоров'я. І, наприклад, медичний огляд, який працівники повинні були провести в березні місяці, пройти в зв'язку з тим, що було оголошено карантин і заклади охорони здоров'я не приймали до огляду наших працівників, вони залишилися без медогляду і залишилися без відповідних медичних книжок, заповнених належним чином та без проходження медичного огляду. Зараз медичні заклади вже приймають, ми готуємося, але зараз все-таки ми вивчаємо цю ситуацію по медичним оглядам, щоб у нас всі працівники закладу мали вже можливість приступити до роботи. Тому чи буде це на 1.06, ця дата 1.06 коригуватися кількістю? Зараз я буду мати статистику, тоді будемо більш чіткі, про чіткі плани. Ми ще будемо говорити на нашій сторінці Facebook і будемо держати всіх в курсі на нашому сайті. Будь ласка, батьки всі, заходьте і дивіться. Зрозуміло, що ми таких ризикових ситуацій не будемо допускати. Як ви сповіщаєте батьків про те, що їх заклад дошкільної освіти починає працювати? Чи через вихователів? Ну, дивіться, ми оголосили про те, що заклади починають працювати, як я вже сказала, в соцмережах. У нас є сторінка в Фейсбуці, у нас є сторінка в Інстаграмі, у нас є канал в Телеграмі, у нас є сайт департаменту гуманітарної політики, є сайт управління освіти, вся ця інформація була розміщена. Крім того, ні для кого не є секретом, що ми всі з вами спілкуємося ще й в мережах там телефонного зв'язку, там Viber, WhatsApp, Telegram. Так, це далі. Дуже спрощує. Да, це спрощує, швидко дає можливість сповістити будь-яку проблему, будь-яку інформацію передати. І саме головне – отримати зворотній зв'язок. Тому фактично це в кожному дитячому садку, в кожної групи є своя вайбер-група, куди вихователь всю інформацію відповідно до того, що, коли і яким чином буде, ми відправляємо туди. Наприклад, вчора через вихователів ми всім дали посилання на сайт Департаменту гуманітарної політики, де були розміщені оті обмеження,
обмеження, які зараз в дитячих садках будуть діяти. Да. І тому вчора всі цю інформацію повинні були отримати саме через вайбер-групи. Про такі обмеження також буде в кожному дитячому садочку розміщена інформація на вході для батьків. Буде зрозуміло, що забороняється, що дозволяється, за якої умови буде працювати дитячий садок та як буде організована там робота. Щодо дезінфекторів та засобів індивідуального захисту, їх потрібен садок мати на тиждень роботи, так, на початку тижня? Чи там так написано, забезпечити п'ятиденний запас, але самі наші вихователі, самі наші завідувачки вийшли з питанням, з пропозицією того, що це можуть бути маски, які вони самостійно пошили, адже ми маємо розуміти, що такі засоби в них є завжди на можливість того, коли в нас нештатна ситуація і є якась інфікована дитина і оголошується карантин в групі, наприклад, або в дві групи бувають такі випадки, ви знаєте, нормальне життя. Тому, враховуючи, що синтетичні маски, вони не дуже комфортні, а працювати з вихователем цілий день, тому прийшли висновку до того, що кожні дві години, по-моєму, да? Маски міняються на ті, які вони пошили самі, тобто є запас цих масок, але потім маски в обов'язковому порядку, вони замочаться відповідний розчин, там видержується відповідну кількість часу, пруться, потім прасуються і видаються по графіку. Тобто всі масками забезпечені, комфортними, екологічно чистими. І думаємо, що наші працівники справляться з ситуацією, щоб відпрацювати цілий день в масці, теж зрозуміти дуже важко, і ви, мабуть, це вже теж, так, теж звісно, на собі відчули. Да. Зараз ще існує таке гаряче питання від батьків. Як зареєструвати свою дитину до першого класу? Да, є Розкажіть, таке будь ласка, коротенько, як це зробити і як вийшли. Ми плекаємо надію на те, що ми 1 вересня відкриємо школи всі, відкриємо двері шкіл і запросимо до першого класу наших першачків, які ще на сьогодні можуть відвідувати дитячий садок. Реєстрація до 1 класу відбувається відповідно до вимог міністерства, електронна реєстрація до 1 класу. Зареєструватися можна, коли ви зайдете на сайт Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, і там є посилання на реєстрацію, яка знаходиться на відповідній платформі. Можна набрати в пошуковій системі просто реєстрація до 1 класу і зразу буде інформація, як зареєструватися. Там дуже нескладна анкета, документи всі можна відсканувати, сфотографувати і туди додати і відправити цю заявочку, нести зараз документи до школи, оригінали будь-які не треба цього робити. Ми зараз, заклади освіти в нас зараз не працюють, вони на карантині. Їх приберегти, так, їх треба приберегти до 1 вересня. Якщо ми 1 вересня запрацюємо, всі приведуть діточок і принесуть з собою оригінали тих документів. Друге питання. Якщо ви не знайшли, як вам зареєструватися на платформі, є можливість також зайти на сайт Департаменту гуманітарної політики, там є абсолютно всі заклади, всі школи, там указано електронна адреса кожної школи, і просто на ту електронну адресу додати всі документи за переліком, свідоцтво про народження, якщо є медична справка, медичну справку, якщо немає, ви відправляєте цей документ і пишете, що ви до 1 класу. І ці всі документи, всі ці діти будуть зараховані. Зрозуміло. Дуже дякую вам за корисну інформацію. І нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий Open TV Media», а також на YouTube-каналі і на офіційній сторінці «Відкритого» у Facebook. На все добре!